Небо і земля за словом пророка, нехай сьогодні веселяться, ангели і люди нехай духовно радіють, бо з'явився Бог у плоті тим, що у тіні й темряві перебували, народивши свій вертепі ясла прийняли його, пастирі чудо проповідують, волхви зі сходу і у Вифлеєм дари приносять. Ми ж недостойними устами хвалуємо, як ангели принесім, слава вишніх Богу і на землі мир, бо прийшов очікуваний народами, і спас нас від